І так, увага на показники. Дивимось показники, що у нас відбувається, натискаю вимкнення і 170 мА, ну 175. Що маємо? Маємо висячий апарат. Вітаю, друзі! Як зрозуміти, що на Samsung відвалений флеш або проц, або пара не принципово. В будь-якому випадку треба катати і то перекатувати. Тобто робити рибол. Ще раз показую наглядно. Під'єднали апарат до живлення, натискаємо кнопку увімкнення. Стрибок 230 мА, запуск пішов, але далі запуску немає. Апарат висить на 170 мА. Якщо під'єднати кабель від комп'ютера, ми маємо ось таку ситуацію. Бачите? Прибрав, вернулося туди, де було. Якщо під'єднати кабель живлення просто, так само. Тобто апарат щось намагається зробити, але відвалюється. Єдине, в даному випадку трошки змінилися показники, але це не критично, це не впливає на роботу. Тобто у нас відвалений процес. Зараз проведемо процедуру короткочасного прогріву мікросхеми, невелика температура, що немало важливо. І подивимось, чи взагалі підніметься якісь напруги і чи спробує апарат стартанути. І так, плата підготовлена. Беремо паяльну станцію, ставимо 200 градусів, потік повітря максимальний, це в даному випадку, і гріємо. Для початку цього буде достатньо. Плата у нас прогріта. Можна без радіатора зразу ставити її в корпус. Єдине, що вона пече трошки. І це логічно. Поки вона гаряча, нам треба швидесенько це все спробувати зробити. Є, стало. Вішаємо назад нашу прищепочку. Єдине, треба переробити, крокодил такий здоровий, що просто жах. Так, вмикаю лабораторочку. Можливо, цього буде замало. Пускаю запис. Зараз будемо дивитися. Ні, поведінка поки не змінилася у нас. Значить що? Значить цього нам замало. Треба ще прогріти. Тоді вимикаємо. Давайте я зразу швиденечко. Температура невисока, відповідно. Іноді буває треба довше погріти, ніж 30-40 секунд.
Зараз подивимось, чи близько хвилини вистачило. Плата вже більше прогрілася. Майже вся гаряча. Я навіть не можу прищепити, бо пече. І пече добротно. Знову ж таки, якщо відвал ще флешки, то прогрів проца результату не дасть. Але суть ви зрозуміли, тобто поведінка телефону сама говорить за себе. Оп, не та сторона. Так, вертаємо лабораторку, вертаємо відео на лабораторку. Поїхали. Пробуємо ще раз. Ось трошки змінилася, бачите, поведінка. Але запуску ми все одно не маємо, бо треба робити що? Вірно, рибол. Давайте подивимося, що буде відбуватися, якщо ми зараз дамо живлення. Результат, на жаль, не змінився. Що маємо, то маємо. Є проблема по платі, і її вирішувати можна тільки риболом буде. Що я тисну, якщо не мінус. Ще раз, для ребута кнопка мінус і кнопка увімкнення. Тримаємо, пішов ребут. Все, плата остигла. Пішли ті самі показники, які були до цього. Нема сенсу його далі мучити. Треба узгоджувати рибол процесора. Чому? Тому що тут клієнту важлива інформація з апарата. Зрозуміло, що на сьогоднішній день сам апарат не має цінності. Ну і для розуміння це кришечка. Тобто стан кришки, як бачите, вона потріскана, побита конкретно. І це свідчить про гарне сильне падіння. Ось така ситуація. Таким чином можна приділити, чи проблема в процу або пам'яті. Тут вона поруч стоїть. Але її треба гріти, знімати екран. Це не погоджено, тому я цього робити відповідно не буду. Або в чомусь іншому. Звісно, в ідеалі зараз, якщо там скептики вже понаписували, якщо що пишіть, я конструктивну критику завжди приймаю. В ідеалі це зняти захисний екран раз, зняти захисний екран 2, поміряти всі вихідні сигнали, напруги всі поміряти і так далі. Від цього відштовхуватись, тому що може бути і контролер живлення, хоча поведінка не показує на контролер живлення, у нас запуск є частковий. І від цього вже, повторюсь, відштовхуватись і розуміти, що далі лагодити. Але, як показує практика, це у нас бутерброд відвалений. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!